радісна новина, що автомобілі вже розмитнені офіційно. Прикра новина, що вони розмитнені через 5 місяців. Як 4 місяці, вибачаюсь, як вони були загнані. Влада нам обіцяла, що, по-перше, це здійсниться хоча б за місяць, на що ми розраховували, що вони будуть працювати вже в зоні АТО, але тільки зараз вони були розмитнені і чекають вже відправки безпосередньо в зону бойових дій. Ще хотілося б зауважити, ми багато виступали після цього із законодавчими ініціативами в Верховну Раду, і на місцевому рівні, і спілкувалися із начальником митниці, і з головою обласної державної адміністрації. На жаль, жодного поштовху вперед не від... Ну, місцева влада таке, що можливо зрозуміти, але від Верховної Ради поки що не було. Ми чекаємо, дуже чекаємо законодавчих вже проєктів, вже, щоб воно було в законів, щоб воно було втілене в дію для волонтерства, але жодного ще поки що не було.